Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про сучасний стан українського кіно. З нами кінопродюсерка Наталія Хазан. Наталія Хазан – кінопродюсерка. Закінчила ДНУ імені Олеся Гончара за спеціальністю «Міжнародна інформація» та пройшла курс менеджменту у Києво-Могилянській бізнес-школі. Авторський дебют – документальна стрічка «Коли ударять дзвони». З 2014 року – волонтерка Фонду оборони країни. З 2021 року – радниця голови Дніпропетровської облради. Хобі – гра на фортепіано. Наталія, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, пропоную почати нашу розмову, виходячи з тієї короткої довідки, що ми дали. Ви нещодавно стали радницею голови обласної ради Миколи Лукашука. От що ви йому радите взагалі, який у вас функціонал? Я радник з питань культури. Угу. От. Ну і що радите? Як це відбувається? Тобто, чи освоїлись ви це чиновництво, чи не чиновництво? Як ви це сприймаєте? Ну, чиновництво, мабуть, ні в такому в чистому вигляді, бо я радник на громадських засадах. Угу. Я не ходжу туди на роботу кожен день, не отримую відповідну там зарплатню. Я як займалась, так і займаюся своїми справами робочими, але ну, це громадська нагрузка додаткова для мене. Але мені не байдуже, що з культурними питаннями буде відбуватися. А чому взагалі? От як ви стали? Да? Тобто ви прийшли, чи вам подзвонили, чи як? Ну, це на практиці відбувається. Мене запросили на зустріч безпосередньо голова облради. Ми до цього бачилися в музеї АТО, куди він, як очолив облраду, приїхав подивитись, він не був до цього музею АТО. І ми там перетнулися, поговорили. Після цього він мене запросив на зустріч, на якій зробив пропозицію стати його радником з питань культури. І я її прийняла. Угу. Так, ну а вже щось порадили таке цікаве, чи це, ще знаєте, в процесі? Як, да. Це таке, да, гра слов, ну, да, да, радник, да, значить, да, да. Щось порадити. Да, звичайно, ми в постійному спілкуванні. І що мене підкупило, коли пан Микола робив мені пропозицію, що я спитала, як ви взагалі бачите розвиток культури в нашій області? На що він мені відповів, що я бачу так, що ви погодитесь прийняти мою пропозицію і будете ну, говорити, да, що саме робити, бо я не є фахівцем в культурних питаннях. І коли людина, наже багато хто мніт, да, себе, що він розуміється на всьому. Угу. Що, ну, да, багато і багато людей взагалі, да, я користуюсь таксі особисто, да, таксісти взагалі все знають. Да. Ні, всі знають бабусі, котрі сидять біля під'їзду, я думаю. І в рекламі розбираються люди, і в медицині розбираються, і в кіно теж розбираються, як показує мій досвід, що наші громадські діячі, коли я там випускаю черговий фільм, вони там обговорюють, як треба його було зробити, чи він поганий, чи який, ну, зробити власноруч, ні, да? Але поговорити про це в нас всі розбирається. Тому позиція, що людина розуміє, що в якихось речах вона не розбирається і запрошує фахівця, вона мені близька. Система радників, вона взагалі нормальна, да? Коли набираються радники з певних питань для того, щоб з ними розмовляти і вести діалог по тих чи інших питаннях. Ну і щоб підсумувати цей блок, я так розумію, ви будете якимось чином через свої поради, да, впливати на депутатське, на проекти, рішення, дивіться, які будуть. Ну я ж да. не сьогоднішня, да, тут. Мені, на жаль, вже не 20 і не 30 років. Що змінилося? Да, 17. Дякую. Мені, як дзвонили, наприклад, директори театрів, так вони мені дзвонять. Але раніше
вони мені дзвонили з якимись питаннями, щоб я допомогла, бо я знала ту, чи іншу, чи третю людину, з ким я можу поговорити, і ці питання їм допомогти вирішити. Зараз вони мені продовжують дзвонити, але вже я являюсь радником з питань культури у голови облради. Тобто в мене більше зараз важелів і швидше можна щось вирішити. Ну, якось так. Так, Наталія, ще до одного питання, яке ми зазначили у довідці. З 2014 року ви є волонтеркою Фонду оборони країни. Ну, в принципі, не секрет, що багато хто у Дніпрі, у Дніпропетровській області знає вас саме у такій якості. Чесно кажучи, я про вас вперше дізнався саме у такій якості. От чи продовжуєте ви займатися зараз волонтерською діяльністю? Зрозуміло, ситуація не така складна, як у 2014-2015 роках. Не знаю, зараз побачимо. Так, ну, тим не менше, війна так, нікуди не поділася, вона у нас є, але, ну, слава Богу, трохи поспокійніше. От чи продовжуєте ви цю діяльність? Звичайно. Так, ну, а як що? Ну, ви правильно сказали, що ситуація не така, як в 2014-му. В 2014-му у нас не було армії взагалі, да? І на фронт ми збирали і везли все. І продукти харчування, і медицину, і оснащення, і, ну от все ми, да, везли. Зараз, звичайно, армія, ну, в геть іншому стані, вона професійна у нас, і є певні моменти, з якими треба допомагати. Це, звичайно, не 14-й рік, але в нас вже додався ковід, є теж певне волонтерство, да, і збирання грошей на захист лікарів і тому подібне. Тому різні питання виникають, звичайно. Волонтерство – це ж не є робота, куди ти ходиш. Це стан, да? душі. Це стан життя навіть. Не душі, а да, стан життя. І до 14-го року воно теж було. Просто про це не, ну, скажімо так, не казали вголос. Ну, я допоміг там дитині. Ну, ок, молодець. Ну, ти ж не будеш про це писати пост в Фейсбуці. В 14-му році про це почали казати вголос, бо потрібна була масштабна допомога. Тому люди... І багато з моїх знайомих волонтерів, з моїх друзів, вони займалися волонтерством до 14-го року. Або по хворих дітях, або по літніх людях, або по тваринах. Але, ну, це не прийшло в їх життя з 14-м року. І так. Не пішло з тим, як армія стала у нас професійною. Так, ну, чи правильно я зрозумів, що зараз ви зосередились все-таки на Дніпрі, на Дніпропетровській області, да? Зосередилась в чому? В плані волонтерства. От ви сказали, що ви допомагали армії. Ну, не ви сказали, всі да, це знали. Питання, ну, да? Тобто, але там люди були на Донбасі на той момент, да? Питань багато насправді. Хто подзвонить тобі завтра? От вчора подзвонив мені людина, волонтер, каже, ти можеш допомогти, потрібні блокноти, ручки і бумага зараз на фронт. Бо багато писати і не дається. Да, сьогодні ми вже це питання вирішили. Там, дякую міськвиконкому, одному з заступників мера, який це швидко вирішив, да, і ми дали. Тобто, куди вони підуть, ті блокноти? Да, кудись в частини, кудись на війну. Ну, Такі елементарні речі. Елементарні, дрібні, але, ну, це от кожен день, через день все рівно хтось дзвонить, хтось пише, хтось щось. А яка, от саме доля зараз Фонду оборони країни? Тобто ми зараз мало що про нього чуємо, так, у публічному просторі. Ми чуємо, просторі. Бо він вже, ну, давно пішов на закриття. Так, тобто він потрібен був 14-15 рік, та, коли, ну, це був найпотужніший фонд в Україні, який зібрав дуже багато допомоги і доставив її. Але, ну, це були найважчі роки зараз, в війні, самі, ну, які потребували волонтерської підтримки. Зараз ми маємо професійну армію, дійсно. Наталія, я пропоную все-таки перейти до безпосередньої теми нашої розмови – український кінематограф. От загальне питання, ваша оцінка його стану на зараз? От, я не думаю, що я та людина, або, ну, що оцінити. Що значить оцінити? Оцінити за якими критеріями, за якими параметрами, за якою системою? Ну, ну, тобто, по елементарній, от, скажімо, я не спеціаліст цієї теми, те, про що ми говорили, да, як у нас є бабуся чи є таксисти, да, які спеціалісти у цих питаннях, я не спеціаліст. От, умовно кажучи, да, те, що відбувається у кіно зараз, да, ви за цим слідкуєте, ви безпосередньо у процесі створення цих фільмів, продюсування. От, чи у нас розвинутий кінематограф, хоча б він може через 100 років, чи через, не знаю, там, 200 років,
років дотягнутися до того ж Голлівуду. По якій шкалі, ну я не знаю, по п'ятибальній системі, це 5 для вищий бал, 1 нижчий. Давайте так, візьмемо, що в нас є традиції українського кіно. І потім якийсь час у нас не було такої кількості зйомок, як є зараз. Да? І останні роки я вважаю, що український кінематограф переживає свій новий сплеск, і треба багато різного, різноманітного кіно мати в будь-якій державі. А стосовно саме жанру кіно, да? От, який не найбільше, який найбільш, от скажімо, якщо ми далі трохи поговоримо і про документалістику в тому числі, якщо говорити, от скажімо, про цей жанр документального кіно, порівняно з художнім, він на вищому рівні чи на такому ж, як... Не можна так казати, ну я вважаю, що не можна так казати, це, знаєте, там питання з розряду, кого ти більше любиш, маму чи папу, да? Ну і художнє кіно потрібне, і документально. Хтось любить художніх, хтось і те, і те. Да? На якому рівні? Знов таки, я багато дивлюсь документальних фільмів, я багато дивлюсь художніх фільмів і українського виробництва, і не українського. І тут ну, це все ж справа смаку. Просто хочеться, щоб фільмів було більше і щоб ми більше виходили все ж таки на західного глядача. От, до речі, ви професійно займаєтесь кінематографом вже понад 20 років, а що спонукало, власне, до цього? Ну, у вас досить цікаво. Творча сім'я, да? але от як ви вирішили? От, ну, я не займаюсь прямо всі 20, да, я створила там перший фільм свій в 99-му році, потім в мене там майже 10 років я була співвласником маркетингового агентства. Ми займалися рекламою, маркетингом, піаром. І в рамках цього ми створювали рекламні ролики, фільми корпоративні, рекламні фільми, ну, різні речі. І я досі вважаю, що рекламний ролик – одна з найважчих форм відео. Якісний рекламний ролик, я маю на увазі. Бо чим менше, тим складніше зробити. Так, якісь сенси, да, у, да, що тобі що треба, дві хвилини там, чи в одну ну, хвилину. Ну, не в дві, в 20 секунд, в 30 секунд, да, за стандартами тобі треба ну, продати товар чи послугу за ці лічені секунди. Це ну, важко, якщо робити якісні ролики. От. І так поступово от мені стало цікаво лише зйомки. І вже потім я пішла займатися лише зйомками. Так, а чому, до речі, от ви відійшли, виходить, чи, можливо, не відійшли від... Від реклами? Да, ні, від я реклам... не відійшла. Так, ну, але все ж таки перейшли на певному етапі до створення повнометражних фільмів. Ну, це просто, фільмів. ну, хочеться щось залишати творче по собі. Да? І хочеться розказувати якісь історії, і хочеться нести щось. Далі. І якась соціальна місія має бути в житті. Реклама, вона залишається в моєму житті як заробіток. Ну, безумовно. От сьогодні я їхала до вас на ефір, мені прийшов запрос там на зйомку одного ролика, я вже дивлюсь, цікаво, як це можна зробити. Ну, це гроші, звичайно, я не відмовляюся. Так, але от якщо говорити про кіно, ви сказали, що це в тому числі можливість нести якісь сенси. От, можливо, у вас якась тематика хвилює більше, якась менше, чи це не важливо особисто для вас? Звичайно, важливо. Я не буду продюсувати кіно на тему, яка мені не близька, яка мені не цікава. Це не є те, що ця тема взагалі не цікава. Вона може не цікава бути особисто мені. Ну, ясно, так? Да? Тобто ця тема може бути важлива, цікава, ще щось. Але вона мені не близька. Я не візьмусь за продюсування, за виробництво такого продукту. Я берусь тільки за те, що воно якось резонує зі мною, з моїм життям. Ну, логічне продовження питання. Які теми цікавить? Ну, те, що я робила, то мені було цікаво. Якщо взяти там фільмографію за останні там 5 років, це теми військові, звичайно, війни на Сході, це теми про Дніпро, про нашу область ми робили кіно, ми робили фільм про праведників народів світу, які проживали на теренах Дніпропетровської області, робили фільм про 43-й рік, про форсування Дніпра, теж війна, Друга світова.
робили фільм, от скоро має вийти, про Аду Роговцеву. Я була учасником групи цього фільму. Тобто ті теми і ті постаті, які цікаво, то я з задоволенням берусь за це. Останній фільм, який от вийшов в прокат, мабуть, ви про це теж чули, це «Евакуація», це теж на тему війни, але медицинська тема, медична, да, тема війни. Так, до цього фільму ми ще перейдемо. А от давайте згадаємо вашу фільмографію. От, скажімо, я ну не стільки для телебачення, скільки для нашого електронного ресурсу займаюся зараз якраз проблематикою Другої світової війни. Ви згадали про фільм про форсування, про праведників миру. Власне, як вони створювались, що це було, тобто кого, яких людей ви залучали? Взагалі, от як створюються подібні фільми? З точки подібні зору... історичні, да, фільми? Да. Да. Ну, вони створюються так же, як і будь-який інший фільм. Ну, тобто є речі, без якого, да, ну, розкажіть, так, власне, да, людям, які, скажімо так, не займаються цим, але котрим цікаво, багато кому цікаво, да, як створити фільм. От я сиджу, я вирішив створити фільм, і що? Ну, якщо ви вирішили створити фільм, я не знаю, що. Ну, а коли ви вирішили? Ну, має бути команда. Головний ресурс – це людський ресурс, безумовно. І ніщо не замінить, ніяка техніка не замінить людський ресурс. Можна на більш дешеву техніку зняти більш дорогими руками, скажімо так, і це буде круто. А навпаки, ну, навпаки. Да? Є команда, ну, є продюсер, адміністратор, є там, буває там, коли великий проєкт, кілька продюсерів за різними напрямками. Є режисер, безумовно, є оператор чи оператори, є помічники режисера, помічники безпосередньо на зйомках, на знімальному майданчику. Ну і потім вже монтаж, звук, актори, композитор. Ми забули про акторів. Ви про документальне сказали, я от про документальне. Да? Про кіно ігрове, то да, є актори, є грімери, ну, реквізитори, т.д. Тобто, як правило, це велика команда працює над. Так, ну створенням. І безпосередньо, от всі ці люди зібралися, і що? Є сценарій, звичайно, є сценарії, є план роботи, є вироботка, скільки ми сьогодні знімаємо, скільки завтра, є знімальні дні, зміни, ну, це виробництво, по суті, це виробництво. До речі, от якщо ми говоримо про час, да, от чи можна визначити, за який час можна зняти хороший фільм, да, який би всі сказали, що це дійсно круто? Це, можливо, тиждень, можливо, це два місяці, можливо, кілька років, чи час у даному випадку неможливий? Ми не можемо говорити взагалі про фільм, хороший він чи поганий. Це оціночне судження. Ну, ні, да? Ну, так чи інакше, що він хороший, якщо я на щось дивлюсь, я скажу, це що оцінюю. Він поганий, да. І хто з нас прав? Ніхто, да? Бо це моя точка зору, а то ваша точка зору. Є поняття якість, да, є поняття, ну, інше, тобто на що ми знімаємо, як ми монтуємо. Є поняття брак, не брак. По звуку, наприклад, є брак, немає. Є поняття кольорокорекції, наскільки якісно вона зроблена. Ну, технічні речі. Да, технічні речі. Так, Наталя, ви... Якість сценарію – це теж, ну... Давайте поговоримо про конкретну картину. Да? Ви згадали «Евакуацію», взагалі концепція, чому вирішили знімати, що це за фільм, сценарій. Оце, що можете розказати, щоб, скажімо, ті, хто нас зараз дивляться, захотіли б подивитись не лише нашу передачу, а й той фільм, до якого ви маєте безпосереднє відношення. Да, захотіти можуть захотіти, але подивитись так не можна. Просто сьогодні захотів і тут же подивився. Його немає ще в інтернеті. Він тільки перейшов у прокаті в кінотеатрах і була прем'єра на телебаченні. Тобто зараз він буде, може, десь ще на телебаченні і ми подаємо йому на фестивалі. Поки в інтернеті його не буде. Так що так от просто подивитися не буде можливості зараз. Щодо самого фільму. Ідея належить мені його створити і показати цю систему евакуації. Режисером цього фільму став Євген Тітаренко. Він сам, будучи добровольцем у 2014-2015 році в медичному батальйоні, ну, я думаю, що краще за нього ніхто б не зняв цю картину і не зробив би. Ми показуємо всю систему евакуації, ми показуємо, як це відбувається потягом, наземним транспортом,
вертушкою, як ці ланки евакуації. Але головна мета фільму в тому, що ми показуємо, вибачаю за тавтологію, що немає нічого ціннішого за життя людини. Що для рятування одного життя або однієї кінцівки задіяно дуже багато ресурсу. Це можуть бути і сотня людей, це можуть бути різні технічні засоби, щоб просто врятувати одне життя. І ми та країна, яка дійсно цінує людське життя. Це головна ідея цього фільму. А взагалі, яка от сюжетна лінія, і ви від якоїсь конкретної історії вирішили відштовхуватись? Я чесно скажу, не дивився поки що сам фільм. А що ж ви не прийшли в кінотеатр? До речі, в кінотеатрі останній раз, мабуть, році в 13-му, якщо я не помиляюсь, був. Якось, не знаю, не тягне. Можливо, в інтернеті подивлюсь трохи пізніше. Вже звик, на ютубі щось дивитись. Комп'ютер одну кнопочку натиснув. І пішов у кінотеатр, це збиратись, це все-таки якийсь процес. Це інша атмосфера, це і занурення, це взагалі по-іншому кіно сприймається на великому екрані. І на ноутбук я взагалі не вважаю, що можна дивитись фільми на ноутбуці, це хоча б якась плазма має бути, або проєктор вдома. Я вже, мабуть, так не звик, і якось воно йде. Власне, про саму сюжетну лінію. Тобто, це якась конкретна... Тобто, як там відбуваються події? Тобто, коротко можете розказати це? Це буде спойлер, для тих, хто не дивився. А так, в нас було заявлено два герої. Це ті два герої, кого ми знали, що ми будемо знімати. Це Тетяна Петрівна Губа, яка займається координацією евакуації з 2014 року до сьогодні. Вони, як і ви, є радником голови облради зараз? Наразі так. І Сергій Криворученко, який був в 2014 році і до 2020-го керівником аеропорту Дніпро. І він теж брав участь в евакуації і в створенні самої системи евакуації. Це ті два герої, яких ми знали, і ми знали, що ми про них будемо знімати, і їх будемо знімати. Всі інші герої, які є в фільмі, це є абсолютно випадкові люди, випадкові не як випадкові, а як ті, що трапились на нашому шляху. От хто був на той момент в бригаді вертольотчиків, коли ми були на фронті і знімали, от тих людей ми і зняли. Хто був на чергуванні, того ми і зняли. Хто був на той момент головним хірургом операції об'єднаних сил, того ми і зняли. Тобто всі інші герої – це були… От ми, знімальна група знайомилась під час зйомок і знімала цих людей. І нам страшенно повезло зі всіма. Просто ти дивишся на ці обличчя і… круто, такі люди. Всі, кого ми знімали, це дуже круті. Ми бачимо, що це ті дійсні і справжні герої, які живуть сьогодні і роблять свою справу сьогодні. Наталія, я трохи з іншого боку хотів запитати. Ви згадали, що досить довгий час займаєтеся в тому числі рекламою, у створенні рекламних роликів. А чи є можливим зараз в Україні заробляти саме на кіно, як показує ваша практика? Як мені говорить, ми журналістське минуле. Відповім вам питанням на питання. Заробляти, дивлячись на що? Заробляти, я не знаю, якісь такі суми, зрозуміло, не голівудські, але щоб можна було хоча б якось сказати, що ух. Тут же ж кожному своє. Для когось там 10 тисяч гривень – це нормальний заробіток, для когось 50 – це не є нормальний заробіток. І тут кожного свої… Це оціночний, знову ж таки, момент. Займатися кіно і жити при цьому, звичайно, можна. Якщо ти гарний спеціаліст, тебе запрошують і ти заробляєш гроші. Заробляти, як просто з одного фільму придбати, я не знаю, собі все, дом, машину, дачу і віллу в придачу,
ну, мабуть, ні в Україні. Ну, я принаймні не знаю таких. Тобто випадків. Ми говоримо ж зараз терапевтичні теда, не про роботу над створенням, а саме, щоб воно відбивалося кіно. Це інша річ. Коли, я саме про це питаю. А, коли ви питаєте про це, то тут треба зауважити, що заробляє на розповсюдження той, хто в нього вкладав. Тобто ми от зробили цей проєкт «Евакуація», це було 100% фінансування Держкіно. І права на цей продукт має Держкіно. Тобто, коли фільм вийшов в прокат в кінотеатри, заробіток з квитків йде 50% на Держкіно, 50% на кінотеатр. Ми, як митці, ми нічого не отримуємо з розповсюдження цього фільму. Угу. Якщо б ми вложились би, то ми б отримували ту частину, яку ми вложили. Або грошима, або ну, ресурсом. Да. Ну тут же або-або, да? Воно б вас зробило. Звичайно. Угу. Тобто на розповсюдження мають, ну, зрозуміло, да? Я, той, хто вкладав, угу, інвестор, той і заробляє. Угу. От, до речі, ви згадали про Держкіно, а от наскільки ви правильними вважаєте от на сьогоднішньому етапі, щоб кіно підтримувалося з боку держави? Але, адже якщо згадати знову ж таки той же самий Голлівуд, то це в першу чергу, ну і не в першу чергу, це приватні гроші були, да, з самого початку, і в принципі це приватне кіно. Дивіться, я вам наведу приклад. Бюджет одного російського каналу, ми зараз живемо 8-й рік в війні з Росією, да? Так от, бюджет одного російського каналу Russian Television дорівнює майже 240 мільйонів доларів. Який бюджет Міністерства культури, знаєте? Нашого? Да, нашого в Україні. Ну, я думаю, поменше, так? 270 мільйонів доларів, а, ну майже такий. Ну, майже. Да? Бюджет Держкіно на цей рік складає десь 16 мільйонів доларів. Тобто наше все кіно, яке інвестується, да? 16 мільйонів доларів. Це десята частина від одного голівудського фільму такого, плюс-мінус. Ну десь не плюс-мінус, так, але да, якщо я от вам кажу в порівнянні з фінансуванням російського каналу, одного Russian Television, майже 240 мільйонів. І тут 16 на все кіно в Україні з Держкіно. Це я гуманітарій за освітою, це здається мені десь 15 разів, да? Різниця. Я теж гуманітарій. От, ну, от. Угу. Про що ми кажемо? Про інформацію, яку ми можемо донести, про імідж країни, про що? Кіно не просто має фінансуватися державою, а має фінансуватися набагато більше. Бо культура – це є політика, культура – це є престиж, культура – це є імідж, культура – це є те, що ми можемо показувати зовні, показувати, хто ми, які ми, і через що нести свої сенси і свій світогляд як держави. Так, ну будемо сподіватися, що ситуація все-таки виправиться, і це буде у найближчий час. Наталія, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з кінопродюсеркою Наталією Хазан. На все добре.